Результат – достукатися до місцевої громади, достукатися до людей, які працюють з внутрішньопереміщеними особами, щоб вони більше могли зрозуміти дану категорію громадян. Ми також хочемо попередити усілякого роду проявам дискримінаційних процесів, тому що не секрет, що є дискримінаційні прояви в сторону внутрішньопереміщених осіб, і не будемо заперечувати про велику кількість стереотипів. І тому дана гра втілена, щоб викликати прояв емпатії, прояв співчуття.